Там незабаром 605, як святкувати, вирішували на суть речей. Україна посідає третє місце в світі з пияцтва. У Чернівцях проходить антиалкогольна акція. Боротьба за 14-й корпус ЧНУ продовжується. За цю справу взявся губернатор. Мої вітання в ефірі 5-го каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Виплачувати захмарну суму за оренду приміщень Чернівецькому національному університету, можливо, і не доведеться. А 14-й корпус вишу не залишиться комунальному підприємству «Інватранс». Вирішити ситуацію взявся особисто губернатор краю. Майже три місяці 14-й корпус ЧНУ, де розміщені історичні та економічні факультети, знаходиться в оренді комунального підприємства «Інватранс». За це на минулому засіданні сесії обласної ради проголосували більшість депутатів. Михайло Папієв в тому числі. Проте викладачі вишу, обурені збільшенням орендної платні майже втричі, звернулися до губернатора з проханням переглянути це питання. Очільник виконавчої влади вислухав усі думки і таки визнав, що це помилка. Я голосував як депутат обласної ради за це рішення. Після цього подивився статут підприємства «Інватранс» і не знайшов там пункту, що відповідно до статуту підприємство «Інватранс» може займатися таким видом діяльності, як обслуговування комунального майна, тоді у мене виникли сумніви і питання. Подивився експертну оцінку, оці поправочні коефіцієнти, які застосовані були, і оцих 50 на 50%, і я для себе переконався, що це рішення треба анульовувати. Україна посідає третє місце в світі з пияцтва. Плакати із такими надписами тепер можна побачити в Чернівцях. Ініціатори антиалкогольної акції сподіваються, що ця статистика приверне увагу молоді, а також зупинить підприємців продавати алкоголь. Сергій на обліку в наркологічному диспансері вже близько тижня. Чоловік розповідає, все починалося з невинних доз алкоголю. Весела компанія, яскрава реклама, і в свої 26 років Сергій є заручником оковитої. Порівняти рекламу Мілки і рекламу, наприклад, того самого Медова, смотриш, реклама красива, капелька падає, смотриш Мілку, які-то бобри там бігають, ну, тобто в такому плані. Все, і всі підсаджуються потихонечку, потихонечку. Плохо, пішов, бахнув, 100 грам, ходиш, веселий, все ніштяк. Тобто це реклама того, що цей процес позитивний, що можна пити, що це не шкодить і так далі. Якщо людина п'є, для неї буде важко оцінити в той момент, треба це робити чи не треба. Це як виклик до нього, давай вип'ємо. Таких, як Сергій, на обліку в Чернівецькому наркодиспансері близько 12 тисяч. З них близько 1,5 тисячі жінок та майже 2 тисячі осіб віком від 18 до 35 років. Загальна статистика ще сумніша. Україна є третьою державою в світі за кількістю людей, що зловживають алкоголем. Про це повинні знати усі, від дітей до дорослих, переконані організатори антиалкогольної акції. Тому почали розвішувати плакати з застереженнями по всьому місту. В той час, коли наша країна займає третє місце в світовому рейтингу по пиянству, у нас спостерігається збільшення і досить суттєве збільшення алкогольної продукції. Але також мова й про те, що в продуктових магазинах, куди людина йде купити продукти, я навіть спостерігав останні дні, заходиш в магазин, половину продукції – це алкоголь. Зараз ці брошурки можна зустріти на центральних вулицях чернівців. Їх зривають, ставлять під сумнів їх дію, але організатори акції переконані. Вона зуміє привернути увагу буде кількох буковинців, а власники магазинів врешті задумуються, чи не забагато в них продається алкоголю. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, «Місцевий час». Шевченківський районний суд міста Чернівці таки ухвалив рішення звільнити з-під варти підозрюваного у вбивстві громадянина Йорданії до вироку суду. Нагадаємо, 25 травня в одному з готелів міста Чернівці відбулася бійка. 7 ножових поранень в спину потерпілому наніс студент одного з місцевих вишів. Тепер за вчинене йому може загрожувати 2 роки позбавлення волі. Ми продовжуємо нашу рубрику, присвячену Дню міста Чернівців, в якій розповідаємо про вулиці, вулички, проспекти та провулки, їхню історію та цікавинки. Сьогодні хочемо розповісти про давній історичний центр Чернівців, район сучасної вулиці Андрій Барбюса.
За молдавсько-турецьких часів місто Чернівці зосереджувалося в старому кварталі, який обіймав територію сучасної вулиці Анрі Барбюса. Його ще називали єврейським містом, жидівським, нижнім чи Юденштатом. Можна сказати, це є центр середньовічних Чернівців. Тобто Чернівці, які зародились тут в 14 столітті після того слов'янського періоду, після тої фортеці Черні, яка була зруйнована. Десь 14 століття, 15 століття – це відновлення, вже відродження Чернівців на цьому боці. Але про це зараз нічого не говорить. Навіть назва вулиці колись основної місті – геть не чернівецька. Анрі Барбюс – французький письменник, журналіст і марксист. Саме останнє його досягнення і сприяло тому, що його ім'ям названо вулицю. За часів Австро-Угорщини вулиці в цьому кварталі мали назви ремісничих професій. Вулиця Барбюса взагалі міняла назву тричі. Анрі Барбюса, яка сьогодні носить таку назву, називалася до десь до 1924 року Синагогенгасе, або вулиця Синагоги. З 1924 року вулицю назвали, це вже в румунський час, назвали вулицю, вулиця носила назву Страда Вільсона. Тобто за носила ім'я президента Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсона. І лише в радянський період вона стала прославляти комуніста Барбюса. А от у честь кого названа вулиця у Донову, іконослуг знають всі чернівчани, адже тут міститься популярний ринок, знають, певно, лише ті, хто тут живе і щодня бачить ось цю меморіальну дошку. Тепер знаєте всі, Михайло Удонов – це командир партизанського загону. Насправді ж вулиця Удонова має дуже давню і цікаву історію. Австрійський час називалася Грабенгасе. Тобто вона проходила через урвище, яке колись було, і, до речі, те урвище носило назву Юденграбен, тобто єврейське урвище і так далі. На місці сьогоднішнього ринку Нижнього був парк Піно. Зараз вулиці цього історичного центру Чернівці в своїх назвах вже не відображають традиції. Ось ця вулиця, наприклад, названа в честь одного з вождів соціал-демократії та засновника комуністичної партії Німеччини Карла Ліпкнехта. Зрештою, вулиці цього кварталу якраз чи не найяскравіше відображають те, що назви вулиць цього не розповідають. Адже ні Ліпкнехт, ні Барбюс в Чернівцях не були, і зараз мало хто їх шанує. А район цей насправді дуже цікавий. Тут все так мовити законсервувалось з 19 століття. Ну, цим ця ділянка, звичайно, цікава. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Святкувати треба в міру. Впевнені гості програми «Суть речей» Оксани Денисюк на радіостанції 103.2 FM, вільний митець Броніслав Тутельман та екс-голова міської ради Віктор Павлюк обговорювали, яким має бути найкраще святкування 605-ї річниці столиці Буковини. Через три тижні чернівці відзначатимуть свою 605-ту річницю. Цієї неділі святкувати розпочинають в Садгорі, а 5-6 жовтня відбуватимуться основні заходи в місті. Але гості Оксани Денисюк впевнені, що, як завжди, столиця Буковини здивує розмахом та багатством. Немножко це, звісно, занадто виходить, як би я так думаю. Тобто всі ці мероприятия, і ковалі, і ці всякі лавки, ці палатки і так далі. Тобто, как бы хотелось просто такого городского гуляния. Віктор Павлюк погоджується. Деколи святкувань у нас аж занадто багато, але відзначати дні міста треба. Ця традиція дуже позитивно впливає на чернівчан. Те, що добре є, це те, що чернівчани відчувають спільність. По-перше, запрошують митців. Вони показують свої роботи, сувеніри, всякі вироби. Це добре. Ми демонструємо те, чим багаті чернівці. Запрошуємо гостей, хай вони подивляться, чернівцям є чим гордитися. В той же час двоє гостей зійшлися в одному, що святкувати треба душею і серцем, і не обов'язково витрачати на це багато грошей. Головне – бажання городян бути разом. Коли праздник, не важливо, скільки на це потрачено денег, або з якої помпи це зроблено, должен остатися сам праздник. Буковина надзвичайно багатий край, і в Чернівцях це все представлено. У нас представлена культура і українців, і румунів, і молдаван, і євреїв, і німців, і поляків, і остряків. Які ж дні міста згадалися нашим гостям найбільше? Слухайте на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Фейсбук. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Передень свята Дня фізичної культури та спорту з найкращими спортсменами та працівниками цієї сфери зустрілися представники влади. Вони наголосили, Буковина є спортивним регіоном, який може розраховувати на високі досягнення. До прикладу, цьогоріч лучниця Лідія Січенюкова встановила юніорський рекорд Європи у командному виді програми, а легкоатлетка Наталія Лупо здобула блискучу перемогу на дистанції 800 метрів на чемпіонаті Європи. Однак найчастіше спортсменам вдається перемагати завдяки величезному бажанню. Адже бюджетних коштів недостатньо не лише, аби підтримувати масові види спорту, фізкультуру загалом, а також і професійних спортсменів. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Будьте з нами і на все добре!